Вітаю вас в ефірі програма «Час реформ». Сьогодні ми поговоримо про розвиток земельних відносин на Тернопільщині. Гість нашої студії – заступник начальника головного управління Держземагентства в області Надія Ковальчук. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, Надія Олегівна, ми знаємо, що минулого року у 2013-му відкрили доступ до національної кадастрової системи, і один з таких важливих складових і елементів – це публічна кадастрова карта. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за карта і які можливості вона дає кожному громадянину? Почну з того, що справді минулий рік став революційним, тому що після прийняття закону про кадастр і враховуючи, скільки років триває реформування земельних відносин, отриманням національної кадастрової системи ми, скажімо, отримали вільний доступ до інформації про земельні ділянки у вільному просторі. Тобто кожна людина, яка має доступ до мережі інтернет, може вільно, скажімо, виконавши певні досить прості операції, дізнатися, скажімо, чи є її земельна ділянка у публічній кадастровій карті, чи вона правильно розміщена відповідно до тих документів, які є в неї на руках. І для того, щоб вона могла існувати, я так для статистики скажу, що потрібно було в електронному форматі опрацювати майже 17 мільйонів документів, які посвідчують права на земельні ділянки. І сьогодні, власне, після року роботи, ми вже можемо ствердно говорити про те, що ця карта діє, вона дійсно ефективно працює. І найголовніше, що громадяни, власне, наші жителі, вони більш дотичні до цього. Тобто вони завжди можуть контролювати цей процес, переглядати і територію сільської ради, скажімо, на якій вони живуть, і взагалі спостерігати за тим, як розміщені їх земельні ділянки. Є, скажімо, дуже багато було питань на початку, тому що кожен з нас, коли отримує щось нове, новий продукт, він завжди хоче ознайомитися з ним. Тому спочатку це було складніше, зараз абсолютно всі прилучилися до роботи цієї системи і активно громадяни без нашої якоїсь уже зайвої допомоги можуть вільно користуватися. Якщо говорити про першопочатки, тобто минулий рік, то ми спостерігали за тим, що в Україні щоденно, щомісячно реєструвалося і було більше мільйона відвідувачів такої публічної кадастрової карти. Це говорить тільки про те, що громадянам, по-перше, не байдужа земля, і, по-друге, вони все-таки дуже зацікавлені, щоб юридична доля їхньої землі була правильною і логічною. Взагалі карта зручна у користуванні, не виникає проблем якихось у громадян, не звертаються вони до вас за якимись поясненнями? Я б сказала, що карта справді зручна, по-перше, виходячи з того, що вона досить проста у користуванні, і тому не потрібно будь-яких таких надскладних операцій, тому що є дуже цікавий інтерфейс, який пропонує людині для перегляду віднайти свою ділянку чи за кадастровим номером, тобто це той номер, який ідентифікує земельну ділянку і є єдиний на всій території України, чи то за, скажімо, обравши відповідну область, відповідний район, відповідну сільську раду, знайти за містом розташування земельної ділянки, і в такому, скажімо, форматі воно більш схоже для користування, як Google Map, так звана, якою ми вже давно користуємось. Карта зручна тим, що вона обладнана і можливістю використовувати зворотній зв'язок, тобто якщо людина побачила певні неузгодженості, вона може абсолютно одразу заповнити заявку. Досить проста форма, тому звичайно, на початку потрібно було нам всім вчитися, і ми проводили семінари і прес-конференції для того, щоб більш зручніше громадянам роз'яснити, де, як, в який спосіб, яку, скажімо, кнопочку потрібно зайву натиснути для того, щоб далі могла рухатися система. Зараз, в принципі, до того, як працювати з публічною кадастровою картою, не виникає жодних запитань. Ефективно громадяни її використовують, постійно користуються, і навіть я маю можливість, спостерігаючи і спілкуючись з громадянами, коли вони звертаються до нас на особистий прийом, практично жодного разу немає такого звернення, де громадянин не прийшов би до нас, і він завжди наперед каже, я вже в публічній кадастровій карті перегляну, і тепер прийшов до вас. Тобто це для мене такий момент, що громадянам не завжди потрібно звертатися в структури, оббивати пороги, а все-таки певну, хоча б мінімальну інформацію, яка їх цікавить, вони можуть отримати вдома. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме можна побачити на цій карті? Чи можна побачити, що виникнула, скажімо, якась проблема з тією чи іншою земельною ділянкою? Я сподіваюся, я навіть переконана, що з кожним наступним періодом карта буде наповнюватись, тому що задум її дуже хороший, оскільки в майбутньому абсолютно всі необхідні дані будуть
поступово вноситись, це і наземні споруди, і підземні, і додаткова інформація, тобто нашарування для того, щоб карта була єдиним таким механізмом і єдиною системою, де можна отримати абсолютно усю інформацію про землі в межах України, це і про ґрунти, про їх склад агровиробничі, і про, скажімо, якісь певні водні об'єкти, і про ліси, про все, що можна, про все, чим ми володіємо, ми хочемо, щоб все-таки це було доведено до відома громадян. На сьогоднішній момент абсолютно нормальним є те, що громадяни можуть публічні кадастрові карти побачити свою земельну ділянку, скажімо, її розміщення, співставити з наявними у громадян документами на право на землю, чи правильна конфігурація, чи правильні, скажімо, проміри, подивитися цільове призначення, яке зазначено в земельній ділянці, подивитися, чи правильно зазначені сусіди, тобто так звані суміжні землекористувачі. І вже в залежності від того, що громадянин побачить, тоді приймає рішення і якраз видно. Бувають, звичайно, випадки, коли є, можна встановити на публічній кадастровій карті перетини, можливо, десь земельна ділянка не там розміщена, де вона фактично знаходиться. Але, по-перше, це не завжди є помилка, як хвилюються наші громадяни, а іноді це, скажімо, внаслідок того, що дуже великий потік і об'єм інформації, який занесений в публічну кадастрову карту, це, можливо, може бути і трошки нечітке візуальне відображення земельної ділянки, при тому, що все фактично і юридично гаразд. Але бувають і такі ситуації, коли випадково не так зазначений кадастровий номер, чи не та зазначене цільове призначення, чи, скажімо, земельна ділянка переплутана із сусідом її розміщення. Тобто буває дуже багато помилок, вони всі, скажімо, мають певні свої назви, семантичні, типологічні, але ми, ну, я думаю, не про це сьогодні говоримо. Ми говоримо про те, як громадянам має бути зручніше. І от якраз в тому випадку, якщо такий факт є, по-перше, не треба хвилюватися, треба розуміти, що для цього і створений зворотній зв'язок. Тобто в одному з полів публічної кадастрової карти заповняється заявка. Заявка заповняється дуже проста форма, вимог небагато. Це кадастровий номер земельної ділянки, людина вносить свої паспортні дані, тому що все-таки, щоб ми могли потім ідентифікувати, чи це справді власник земельної ділянки цікавиться її долею, оскільки все-таки це персональні дані. І вже потім, відобразивши вид помилки, тобто людина, наприклад, зазначила, у мене не зазначено вірно цільове призначення. Заповняючи це, надсилається це в Держземагентство України, де це все опрацьовується, і централізовано надсилається на області. Якщо говорити про Тернопільщину, то я хочу наших громадян все-таки заспокоїти. На теренах нашої області, навіть за минулий рік, не була надто велика кількість таких заявок громадян. Тобто, говорить про те, що в нас більш-менш все гаразд, і громадяни такі орфографічні, різні помилки виправили, не було багато звернень з того приводу. Приблизно було скільки, можете назвати число? Ну, порядка до 200 звернень, більше їх не було, і, напевно, що найбільше їх все-таки стосувалося Тернопільського району міста. Чому? Тому що тут і найбільша кількість оформлених земельних ділянок, а у віддалених районах, якщо ми навіть відкриємо цю публічну кадастрову карту, сьогодні формат програми не такий, ми б могли її продемонструвати. На жаль, ми побачимо, що не такий рівень оформлення земельних ділянок, тобто тому і залишаються поки що ці, скажімо, ці поля чи ці земельні ділянки не оформленими або не внесеними в публічну кадастрову карту. Якщо, скажімо, проблема із земельною ділянкою дещо глибша, наприклад, скажімо, на одну земельну ділянку є кілька власників, так? Чи трапляються такі випадки в нас в області? І якщо справді є такі складні випадки, то чи можна їх з'ясувати за допомогою зворотнього зв'язку, чи все-таки треба звертатися до працівників Держземагентства? Ну, найперше я скажу, що, звичайно, від помилок ніхто не застрахований, вони можуть бути різні, вони можуть бути справді юридичні, можуть бути внаслідок якогось людського фактору, можуть бути внаслідок нерозуміння, так, десь неправильно знайшли ділянку і вже внаслідок того виникло багато неузгодженостей. Випадки, звичайно, бувають різні, але, знаєте, це так само, як і в іншій галузі, сказати єдину панацею вирішення кожної справи, ну, це було б, з моєї точки зору, неправильно, тому що кожен випадок, насправді, він є індивідуальний, і кожна ситуація досить часто є унікальною. Тобто в кожну потрібно все-таки вникати предметно і вивчати кожну, зокрема.
Це найперша, я думаю, моя порада. Друга порада все-таки, що заповнити зворотній зв'язок можна для того, щоб отримати відповідь. Тобто я вважаю, що людина може на власний розсуд обрати два шляхи. Або звернутися в Держземагентство, або звернутися за допомогою зворотнього зв'язку, де хоча б зможуть отримати відповідь, припустимо, що в форматі публічної кадастрової карти, так, її роботи неможливо цього врегулювати. Зверніться, будь ласка, у територіальний відділ Держземагентства для того, щоб ми могли розібрати ситуацію. Ну і, звичайно, є такі ситуації, коли не завжди це можливо вирішити силами органів земельних ресурсів, тому що можуть бути ситуації, пов'язані з тим, що справи потрібно вирішувати у судах, можуть бути пов'язані ситуації десь, напевно, що і зловживання власників, продали, наприклад, виготовили інший документ, тобто в силу якоїсь, скажімо, неправильної поведінки самих власників. Тобто є два варіанти. Є ситуації, які можна виправити і які піддаються виправленню, власне, органами земельних ресурсів, а є ситуації, які внаслідок того, що документи вже оформлені, вони офіційно зареєстровані, вони ці права визнані державою, і тому в іншому випадку, як вирішувати такі питання власності, ніж у суді, немає можливості. Якщо все-таки людина вирішила скористатися зворотнім зв'язком, подала свою інформацію, скільки часу потрібно чекати на відповідь? В принципі, робота публічної кадастрової карти на сьогоднішній момент зведена до того, що часові затрати абсолютно є мінімальними. Тобто ми не практикуємо, ми навпаки стоїмо на тій позиції, що відповідь має бути якнайшвидше надана. Ну, за винятком того, коли потрібно опрацювати додаткові документи, які, наприклад, знаходяться в архіві відділу Держземагентства або інших питань. Звичайно, терміни обмежені і терміни досить скорочені. Тобто я знаю і я переконана, і спостерігаю за тими зверненнями, що ніяких зволікань, затягувань, щоб громадяни не могли отримати відповіді, немає. Ну і, звичайно, ця публічна кадастрова карта – це річ, яка, напевно, вимагала дуже багато зусиль для створення її. Скільки часу було потрібно, щоб створити цю карту, і що робили безпосередньо працівники Держземагентства? Я думаю, що, знаєте, публічна кадастрова карта – і це є лише єдиний невеличкий елемент взагалі всієї роботи національної кадастрової системи, тобто тієї системи, яка об'єднує у собі максимальну інформацію про земельні ділянки. І робота справді була досить об'ємною. Вона стосувалася не лише, скажімо, Тернопільської області або органів земельних ресурсів. Вона, напевно, що була командна і комплексна, тому що у ній були задіяні як і області, тобто територіальні органи відділів Держземагентства, так і, скажімо, окремі державні підприємства, які займалися скануванням, верифікацією цих документів, тобто розпізнаванням в електронному вигляді, так і Держземагентство. Тобто це, скажімо, комплексна робота досить багатьох структур. І я вже згадувала на початку програми, що для того, щоб вона могла працювати, навіть публічна кадастрова карта, було просканована, перетворено в електронний вигляд, проаналізовано, виправлено десь помилки, тому що, звичайно, що документ машина сприймає по-різному, десь, де вписано було рукою, це потрібно було внести вручну. То, відповідно, 17 мільйонів державних актів. Це досить великий об'єм. І в 2012 році, якраз, ну, я б сказала і відзначила цей рік, як якраз рік максимальний, так, коли це все було впроваджено, хоча робота була розпочата давно, напевно, що просто пік зусиль, пік всієї роботи припадав на цей рік. І я тішуся з того, що за такий короткий термін часу Держземагентству України вдалося все-таки впровадити цей режим. І, власне, ця робота і ця система, якщо ми проаналізуємо, так, і будемо говорити про те, як надають їй оцінку інші структури, які спеціалізуються і володіють достатніми знаннями, визнана однією з найкращих. І я б, напевно, що порівняла, що це лише невеличкий елемент того, що буде далі, але я рада, що це впроваджується вже на належному рівні. Ну, звичайно, що над цією картою постійно буде потрібно працювати, однозначно, тому що постійно вноситься якась нова інформація, щось змінюється, а сама карта вдосконалення потребує, чи вже така, як вона зараз є, в принципі, її структура на належному рівні?
Ну, по-перше, справді, я вже говорила сьогодні про те, що карта буде вдосконалюватись. Чому? Тому що на неї буде наноситись все нова і нова інформація. Тобто для того, щоб вона стала єдиною, уніфікованою, і весь пакет інформації, весь об'єм, який потрібним громадянам, був в ній. На сьогоднішній момент у карті публічні кадастри є достатньо інформації для того, з якою громадяни можуть ознайомитись. Тому що, якщо, наприклад, ви мали можливість її спостерігати, там є можливість переглянути і в режимі роботи ортофотопланів, і в режимі, скажімо, агровиробничих груп ґрунтів. Тобто карта вже сприймає і надає інформацію, який склад ґрунтів на різні території України, і досить багато іншої інформації. І в майбутньому вона буде лише поповнюватися. Але на сьогоднішній момент я рахую, що навіть цей об'єм, який є, цей формат публічної кадастрової карти, він є абсолютно достатнім для того, щоб ми могли отримати інформацію, власне, наші громадяни. Це такий спосіб, який дозволяє громадянам легко спостерігати і контролювати свою земельну ділянку, так? Абсолютно з вами стверджую, погоджуюсь з цією якраз версією, з цим сказаним, тому що не потрібно тепер, якщо є потреба виключно для загальної інформації, ознайомити з місцем розміщення земельної ділянки, не потрібно, скажімо, звертатися в відділ Держземагентства, наприклад, хтось проживає в віддаленому населеному пункті, а якщо є мережа доступу, карта абсолютно легко є, можна віднайти і в інтернеті, тому що це є або адреса карти, вводиться в інтернеті публічна кадастрова карта, або, до речі, на нашому офіційному веб-сайті теж є посилання на публічну кадастрову карту, де громадяни можуть, віднайшовши наш офіційний веб-сайт, перейти в мережу і в доступ до публічної кадастрової карти, тобто дуже простий елемент пошуку. Я, до речі, йшовши сюди на програму, якраз працювала з цим. Дуже легко працювати. Я не є спеціаліст якимись надзвичайними так знаннями в комп'ютерній техніці. Абсолютно легко для кожного користувача. То немає ніяких складностей, кожен може скористатися? Ні, немає. І як, скажімо, такий позитивний момент, я хочу сказати, що, власне, коли заповнюється заявка в режимі зворотнього зв'язку, громадяни наші мають якраз можливість за номером заяви, яка їм присвоєна, постійно спостерігати, в якій стадії, скажімо, перебуває обробка їхньої заяви. Тобто це теж є позитивний момент, тому що це спрощує. І це все-таки призводить до того, що коли зручно, коли громадянин розуміє, і коли громадянин найголовніше може спостерігати і відстежувати цей момент, ну, я думаю, ми всі почуваємося в такий спосіб спокійніше. Звичайно. Отже, такий великий плюс маємо, який так з'явився у минулому році, і цього року вже маємо добрі результати. Так, так. Наші громадяни можуть спокійно оглянути свою ділянку і подивитися, чи не відбулося ніяких змін. Саме ну так. І, звичайно, не менш, напевно, важливим питанням у вашій роботі є проведення нормативно-грошової оцінки земель, так? Який стан зараз проведення нормативно-грошової оцінки земель в нашій області? Ну, я, напевно, що перейду трошки так для пояснення, або все-таки для короткої інформації, для чого це потрібно. Так склалося, що за своїм потенціалом, так, Тернопільщина фактично володіє досить вагомим, так, земельно-ресурсним потенціалом. І якщо говорити про населені пункти, про сільські ради, то фактично чи не єдиним джерелом наповнення місцевих бюджетів є, власне, надходження від плати за землю. Зрозуміло, що тільки майже за рахунок цього наші бюджети, наші сільські ради і можуть провадити інші заходи і взагалі функціонувати населені пункти. І нормативна грошова оцінка земель якраз і була, її робота над нею була спрямована на збільшення надходжень від плати за землю. Якщо роботу над нормативною грошовою оцінкою ми розпочали ще у 2000-х роках, то на сьогоднішній момент, в 2013 році, нам вдалося провести роботи з нормативної грошової оцінки, її оновлення по 789 населених пунктах. Для порівняння, взагалі на території області 1058 населених пунктів. Нормативна грошова оцінка, відповідно до вимог закону, розробляється і вона потребує оновлення. Тобто раз у 5-7 років, відповідно до закону про оцінку земель, потрібно оновляти. Тому що відбуваються різні зміни, відбувається зміна різних базових показників, дуже багато елементів, які на це впливають. І тому якраз оце оновлення пройшло максимальний його об'єм у 2013 році. І на сьогодні ще кілька населених пунктів перебувають в стадії
оновлення, тобто десь ця документація розробляється, тому що це, звичайно, комплекс документів, які всі між собою взаємопов'язані, логічно пов'язані. А десь, скажімо, вони вже перебувають на затвердженні в сесіях, на затвердженні в сільських радах. Чому? Тому що нормативна грошова оцінка населеного пункту підлягає обов'язковому затвердженню сесіями сільських рад і підлягає обов'язковому оприлюдненню в засобах масової інформації. Тобто це є пакет і, скажімо, алгоритм дій, за яких можна говорити про її проведення. І тому, я скажу, ми робили такий певний підрахунок, але все-таки ми можемо говорити, що вже в 2014 році стосовно тих населених пунктів, де до 15 липня 2013 року були оприлюднені рішення про затвердження нормативних грошових оцінок, відповідно, відбудеться значний ріст надходжень у місцеві бюджети. Тут це така ситуація в нас по нормативній грошовій оцінці. Що стосується продажу земель у 2013 році, чи багато земельних ділянок вдалося продати, і чи взагалі продають землі у нас за допомогою аукціону? Дуже цікаве запитання. Дякую вам, тому що 2013 рік все-таки став для нас досить знаковим. По-перше, чому? Тому що за цей рік, у 2013 році, було продано 149 земельних ділянок державної і комунальної власності. Це багато порівняно з попередніми роками? Ну, це, скажімо, трішки менше, ніж у 2012 році, але це є досить, скажімо, значний об'єм для того, щоб ми могли говорити про теж надходження до місцевих бюджетів, оскільки такі надходження у різні бюджети, державний і так далі, і місцеві, склали понад 7 мільйонів гривень. Це перше. Друге, все-таки стосовно аукціону, так, земельні ділянки реалізуються шляхом аукціону, ця процедура триває. В 2013 році все-таки внаслідок змін в законодавстві ця процедура стала більш логічно, скажімо, аргументованішою, більшою прописано, скажімо, визначено законодавством, де, в який спосіб розміщаються оголошення органами місцевого самоврядування про проведення таких аукціонів. Тобто, законодавство чітко вже більш, так скажімо, конкретніше прописало цю можливість, тому всі органи місцевого самоврядування, які мають у своїй наявності такі земельні ділянки, які зацікавлені в їх реалізації для того, щоб було надходження до бюджетів, можуть спокійно цим займатися. Всю методичну, організаційну, практичну допомогу ми абсолютно готові надавати і завжди сприяємо тому, щоб роз'яснити, як зробити це правильно і в межах законодавства. А стосовно аукціонів, хотіла б сказати, що вперше і наша область одна з перших, коли у 2013 році вдалося шляхом аукціону здійснити продаж права оренди, власне, земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Також в області ми практикуємо і продаж права оренди земельних ділянок не сільськогосподарського призначення. Хочу трішечки пояснити, це не продаж земельної ділянки, а це, власне, продаж права орендувати цю земельну ділянку. Тому всі ці процеси в області тривають, і ми за ними спостерігаємо, контролюємо для того, щоб все-таки земельні ресурси нашої Тернопільщини використовувалися ефективно і, в першу чергу, відповідно до законодавства. От ви щойно розповідали про випадок, коли на аукціоні так продавали право на оренду. Чи багато знаходиться охочих, які от саме за допомогою аукціону бажають придбати таке право? Я скажу так, що охочих знаходиться, справді є зацікавлені юридичні і фізичні особи, які мають намір орендувати земельні ділянки, які готові, власне, шляхом таких аукціонного продажу отримувати це право оренди, тобто з тим питань не виникає. Звичайно, що не завжди, можливо, зацікавлених осіб задовольняє вартість, так? Але ми маємо розуміти, що для того, щоб підготувати аукціон, є певні вимоги, певний вид документації, певний, скажімо, алгоритм дій, які потрібно пройти, і, власне, виходячи з того, і від вартості земельної ділянки, від її оцінки, визначається і вартість, скажімо, орендна плата, і вартість продажу права оренди. Тому це є, знову ж таки, це питання вибору. Це завжди питання вибору, воно залежить від тієї особи, яка має намір, від її можливості зважити свої можливості, від її можливості, скажімо, правильно і достеменно, вірно пройти цей шлях. Що стосується землевпорядної документації, яку виготовляють ліцензовані суб'єкти господарювання? От хто перевіряє на відповідність чинному законодавству їх?
Ну, я почну з того, що все-таки 13-й рік став і особливий для нас у тому сенсі, що законодавство зазнало таких змін, що тепер у складі кожної організації має в обов'язковому порядку працювати сертифікований інженер-землевпорядник. Що це означає? Це означає, що ця особа, яка отримала такий сертифікат, вона особисто несе відповідальність за склад і наповнення цієї землевпорядної документації. Тому що ми, наприклад, як пересічні громадяни, дивимося, ну, пакет документів, так, і все. Для нас ми не розуміємо. Але в цей пакет документів насправді вкладена велика праця, опрацювання законодавства. І потрібно це все правильно врахувати для того, щоб все було зроблено в рамках закону. Щоб потім ми, скажімо, не мали потреби виясняти десь це питання в судах. Тобто ми маємо з самого початку пройти цей етап, коли все має бути зроблено правильно. Тобто, в першу чергу, за якість цієї документації і склад несуть відповідальність, власне, самі розробники цієї документації. Інший момент, що документація, скажімо, до її затвердження, вона, наприклад, проект землеустрою надходить на погодження у відділ Держземагентства в кожному районі. І одним з таких елементів погодження є підготовка висновку про погодження землевпорядної документації. В даному випадку я маю на увазі проект землеустрою. І ще один елемент є, це є, власне, проведення державної експертизи землевпорядної документації. Тобто, це є, власне, надання правової і оцінки відповідності цієї документації головним управлінням Держземагентства, оскільки право проводити державну експертизу землевпорядної документації наділене відповідно до повноважень і головне управління, і Держземагентство України, в залежності від виду документації, існує певний розподіл, яка структура і який вид документації проводить експертизу. І, власне, в рамках проведення експертизи готується висновок, в якому відображається елемент, якраз оцей основний, відповідність цієї документації чи відповідність до вимог земельного законодавства. І на завершення про стан проведення інвентаризації земель нашої області. Який цей стан зараз? Я почну з того, що інвентаризація проводилась на підставі вимог нормативно-правових актів, в тому числі Національного плану дій на попередній рік. І на сьогоднішній момент, що таке інвентаризація? Тобто це ми хочемо встановити, що в нас є насправді, так? Ну, так, скажімо, словесно пояснити. І на сьогоднішній момент в області виконано графік проведення інвентаризації на 2013 рік. Це майже 5 тисяч ділянок проінвентаризовано на загальну площу понад 46 тисяч гектарів. У цій роботі було задіяно усі регіони нашої області, усі працювали над тим, щоб ці роботи проводились, по-перше, відповідно до законодавства, і вони проводились не головним управлінням, вони проводились відповідним державним підприємством, яке володіє відповідними знаннями, відповідними повноваженнями виконувати такі роботи. Тобто ми в цій ситуації виступали як організатор, координатор цих робіт. Тому минулого року ми це виконали, ми завершили, а далі будемо, виходячи з тих завдань, які будуть у майбутньому, приймати рішення. Ну що ж, я дякую вам за цікаву розмову, за цікаву інформацію. Бажаю, щоб надалі у вашій роботі все було добре, справлялися з усіма вашими завданнями, бо у вас їх дуже багато. Дякую. Я нагадаю, що це була програма «Час реформ». Дякую всім, хто був з нами. На все добре.